Збройні сили утримують позиції у промзоні Сєвєродонецька. Там точаться запеклі бої з ворогом. Луганщина перетворилася на суцільний Маріуполь, вважає очільник ОВА Сергій Гайдай. Ми відчуваємо, що набагато більше обстрілів стало і по Сєвєродонецьку, і по Лисичанську. Руйнують все повністю. Ну, тобто в них така стандартна тактика випаленої землі. Українські бійці успішно контратакують противника по всій території України, зокрема і у Сєвєродонецьку, зазначають аналітики Американського інституту вивчення війни. Водночас росіяни перекидають додаткову техніку у регіон. У сусідньому Лисичанську люди живуть без комунікації. Немає світла та газу, не вистачає питної води. У місті постійно чути канонади. Місцеві жителі змушені готувати їжу на багаття. Я і 14 здесь пережила. Да, була можливість виїхати, ну не виїхала. А зараз є сьогодні можливість? Ну, зараз ні, тому що немає евакуаційних автобусів. Виїжджати з ВСУ, як би, теж немного опасно. Під постійним ворожим вогнем також Донеччина. Окупанти застосовують касетні боєприпаси проти мирного населення. Є загиблі і поранені. Дуже тут у нас все обстріли, да, стріляли, в общем, і посікло воно весь і дом, і воно стекол нема ніде у людей. У трусах в під'їзді стояли з дітьом п'ятилітнім, та саме схватила дитину, отак трясло 2 години. У селі Єлизаветівка росіяни знищили школу. Колись тут вчилися дітки, отримували знання, а зараз... Тут залишиться тільки безлад, зруйновані стіни, парти. Поліцейські за можливості евакуюють всіх охочих. Водночас ворог намагається атакувати позиції ЗСУ на Ізюмському напрямку. Але наші захисники дали відсіч росіянам. Зазнавши втрат, загарбники змушені були відступити. Гаряче і на Запоріжжі. Бійці Азову показали ближній бій з окупантами в області. Метр за метром українську землю звільняють від загарбників. Крім того, на Запоріжжі збройні сили збили ворожий літак. Військові кажуть, це був Су-25. Армія Кремля знову обстріляла Миколаїв. Щонайменше одна людина загинула, є поранені. Євгеній Шульгат для Апостроф ТВ.